російські спецслужби закликають Путіна звільнити Шойгу з Герасимовим та оголосити мобілізацію. Про це пише Bloomberg. І за даними видання, багато представників кремлівської еліти нібито були здивовані слабкою реакцією Путіна на заколот Пригожина. Тепер чиновники РФ просять диктатора вести більш агресивну війну та прибрати з посад теперішніх керівників. Щоправда, жодних ознак, що їх невдовзі відсторонять, немає. Натомість політичне керівництво РФ розправляється з тими, хто активно критикує Шойгу та Герасимова.